З нами на зв'язку Юлія Каздобіна, голова Української фундації безпекових студій, провідна експертка програми безпеки безпекових студій Української призми. Пані Юлія, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з тих законодавчих так званих ініціатив Державної Думи, як от збільшення призовного віку там інші історії відбуваються в них, чи можемо говорити про те, що Росія готується до якогось нового етапу у війні? Є ознаки цього зараз? Ну, мені здається, що якби говорити про якийсь новий етап складно. Тобто Росія просто готується до продовження цієї війни, до того, щоб вона тривала. Ну, ми знаємо зараз, що відбувається контрнаступ українських військ, і власне, ну, до якоїсь міри цей контрнаступ дійде. Ми дуже сподіваємося, що дійде якомога далі, але звичайно знати ми цього не можемо. Ну і Росія демонструє, що вона не збирається зупинятися, що вона збирається продовжувати свою агресію проти України. Тому я думаю, що мабуть, можна назвати це новим етапом, але для мене це просто продовження. Але чому все-таки вони бояться відкрито робити якусь мобілізацію більш ширшу? Знову ж таки, запроваджуються якісь штрафи за виїзд за кордон, але кордони однозначно не закриваються, зокрема, для чоловіків, які підлягають мобілізації або якогось певного віку. Все-таки бояться, на вашу думку, якогось соціального можливого вибуху? Хоча це для Росії не знаю, наскільки це можливо. Ну, з того, що говорять люди, які спостерігають за ситуацією всередині Росії доволі близько, вони говорять, що все ж таки широкої підтримки цієї агресії серед російського населення немає. Ну, в тому сенсі, що вони не так, щоб дуже проти з одного боку, з іншого боку, вони не готові йти воювати, не готові гинути на цій війні. І, власне, певні побоювання все ж таки існують, що це не популярний крок, і тому на відкриту мобілізацію російська влада йти не дуже хоче. Зрозуміло з цим. Щодо історії з я не знаю, скільки це з безпекою, радше з політикою, мабуть, пов'язано. Зараз зрозуміємо з вами у бесіді, чи варто взагалі це обговорювати. Є такий Олексій Навальний, російський опозиційний так званий політик, який колишнього ФСБшника Гіркіна назвав політичним в'язнем. Зараз якісь таке, знаєте, відбуваються якісь абсурдні абсолютно процеси. Тобто ми маємо віддати, ми маємо розуміти, хто такий Гіркін, це вбивця, це той, який вбивав українців на Сході, в Слов'янськ, Краматорськ, ми все це пам'ятаємо. Але ну, настільки якесь абсурдне поєднання всього зараз відбувається. Взагалі, як це коментувати, як це розуміти, я не знаю. Можливо, у вас думки є про це. Ну, з того, що я розумію, і так статус політичного в'язня не розповсюджується на людей, які вдаються до насильницьких дій, які вдаються до кримінальних дій, як це робив пан Гіркін. Тому навіть якщо до нього було застосовано якісь незаконні процедури в Російській Федерації, ми можемо говорити про те, що так, з ним поводяться незаконно, але статус політичного в'язня на нього поширюватися не може, тому що він в першу чергу є воєнним злочинцем. Оце то, що для нас це є найважливіше. Тепер про зернову ініціативу, точніше зривання її, хочу з вами ще поговорити. В результаті обстрілу Росії українського Дунайського порту Рені в ніч проти понеділка зазнало незначних пошкоджень румунське судно. Наскільки є це важливим фактом, як цю новину сприйняли, зокрема, наші закордонні партнери? Чи була якась реакція? Тому що все-таки це іноземні громадяни, це іноземне судно. Ну, наскільки я розумію, ці питання вже будуть в комплексі обговорюватися 26 числа під час консультації, в рамках НАТО, тому що, власне, склалася ця ситуація, коли Росія вийшла з зернової угоди і коли насправді відбулася доволі значна ескалація в Чорному морі, коли Росія почала говорити, що вона буде розглядати цивільні кораблі як такі, що везуть військовий вантаж, і Україна сказала, що буде відповідно розглядати кораблі, які прямують до російських портів та до портів в окупованій частині України. Я думаю, що це питання буде обговорюватися. Тобто якоїсь такої різкої реакції я на це поки що не зустрічала.
26 число, це, до речі, сьогодні. Тобто сьогодні Рада Україна-НАТО збиратиметься. А важливе рішення варто чекати, чи це радше якісь консультації більше? Я думаю, що важливих рішень саме як від НАТО, як від Альянсу нам очікувати не треба. Я думаю, що швидше за все буде якась політична підтримка або політична заява, тому що, власне, політика Альянсу не змінювалася. Альянс залишається оборонним альянсом, який налаштований, ну, створений для того, щоб захищати в першу чергу своїх членів. Угода зернова все ж таки була укладена між Україною, Туреччиною, ООН з одного боку і Росією, Туреччиною, ООН з іншого боку. Тобто це не відбулося в рамках НАТО. Тому я думаю, що Альянс висловить підтримку, але швидше за все відбудуться якісь консультації в рамках цієї ради на двосторонній основі. І, власне, ну, я не знаю, чи буде знайдено якесь ідеальне рішення, чи, можливо, тут ідеальне рішення, враховуючи те, що на конфронтацію з Росією, на пряму конфронтацію з Росією йти ніхто не хоче, але очевидно, що якесь рішення будуть шукати. І воно швидше за все буде складатися з багатьох складових. Розвідка Британії каже, що Російська Федерація вивела в Чорне море свій корвет для перехоплення комерційних суден. Як ви гадаєте, наскільки далеко може зайти Росія? Чи можуть вони стріляти по цих комерційних суднах? І головне, чи є моделювання наслідків для самої РФ? Ну, за цих обставин, які ми бачимо, коли не хочуть ті країни, у яких є здатність реагувати силою, коли вони уходять від конфронтації, я насправді думаю, що можливим є розвиток подій, коли буде атаковано комерційне судно. Тобто це однозначно агресія, але це агресія в стилі Російської Федерації, коли вона є допороговою. Тобто це не є атака на військове судно і, власне, дуже в стилі Російської Федерації ця поступова така, як це називається, тактика салямі, да, поступова ескалація, на яку західні країни не знаходять відповіді, тому що вони живуть в якби трошки іншій логіці, коли є розмежування між миром і війною, і Росія якраз ось цю сіру зону дуже вправно експлуатує. Це може бути операція під чужим прапором? Звинуватити потім, наприклад, Україну? Це ж у них звикла. Це також може бути, але насправді, ну, яка у України мотивація це робити? Та то зрозуміло, але якось вони ж все одно будуть використовувати на власний лад це. Просто хочеться зрозуміти, для чого їм це? Просто показати силу, що вони такі от, що вони це можуть? Ну так, я думаю, що це також і операція проти західних країн психологічно, тому що, в принципі, ну, в Україні є доволі такі, ну і не тільки в Україні, є доволі високі очікування, що ось Захід зараз почне реагувати. Захід реагувати не хоче дуже, і це, в принципі, створює такий імідж, що вони слабаки, вони боягузи, і створює певне розчарування. Я думаю, що це теж одна з можливих причин, чому Росія може таке зробити, тому що вона ніколи не припиняє і психологічно також боротьбу. Туреччина. Чи вихід Росії, точніше, не продовження цієї зернової ініціативи, можна розцінювати як певний ляпас від Путіна особисто Ердогану? Чи все-таки в них, ну, на цей час нормальні стосунки, відносини? Ваша оцінка от зараз російсько-турецьких відносин? Однозначно, це дуже неприємно для пана Ердогана, тому що все ж таки він розглядав цю угоду як власну дипломатичну перемогу. Але ми вже бачили, так мовити, певний ляпус у відповідь, коли пан Ердоган відпустив, да, українських захисників Азовсталі, які на сьогодні вже перебувають в Україні, хоча мали би перебувати у Туреччині до кінця цієї російської агресії. Тому, власне,
Зараз, судячи з усього, все ж таки певні торги відбуваються. Тобто, ну, ми говоримо про нормальні стосунки, але це такі нормальні стосунки, коли це з одного боку друзі, а з іншого боку це такі друзі, які все ж таки готові одне одного, ну, не стільки підставляти, да, може, а все ж таки не є 100%, ну, надійними друзями. Да. Тобто, тому такі складні відносини, коли з одного боку Ердоган намагається допомагати Україні, з іншого боку не хоче втрачати ці стосунки з Росією. І він, я думаю, буде грати, ну, такий, намагатися балансувати все, що тільки можливо, і все ж таки в його інтересах домогтися того, щоб цю угоду було відновлено. Тому що це для нього це також і роль певна Туреччини в регіоні, і можливість продемонструвати, що він здатен зробити якісь речі, да, на які не здатні інші країни. Ну, тобто він хитрий такий політик з дуже східним розумінням того, як це треба робити. Але, мабуть, з Росією так і варто поводитися. Тобто тут сьогодні посварилися, завтра помирилися. В принципі, так уже відбувалося між Туреччиною. Ну, не раз. Бо нам хочеться бачити, що там Путін в ізоляції. Ну, він є в ізоляції. Але особливо з боку Туреччини би хотілося це бачити. До речі, а що зі зустрічю? Мала ж чи має відбутися зустріч на офіційному рівні між Ердоганом і Путіним? Щоправда, незрозуміло, приїде, не приїде, онлайн, не онлайн, чи поки ця історія дуже затихла? Ну, Ердоган заявляє, що ця зустріч відбудеться. Поки що підтвердження з боку Кремля немає. Ну, але я думаю, що тут Путін розігрує таку, що попросіть мене, да, тобто вам від мене щось потрібно. Але там, знов-таки, там стосунки доволі непрості. Є місця, в яких Ердоган може на Путіна натиснути. Тому я думаю, що вона таки відбудеться, але відбудеться трошки згодом. Думаєте, наживо? Чи все-таки онлайн формат беруть? Здається, Туреччина ж не ратифікувала відповідні документи, тобто вона не зобов'язана видавати Путіна, якщо що, міжнародному суду. Але треба перевірити, не пам'ятаю, чесно, цю інформацію. Так, треба перевірити. Якщо чесно, я не... Швидше за все, ні, але треба перевірити. Тобто є ймовірність різної зустрічі. Взагалі щось не заладилося в Путіна з поїздками за кордон. Спочатку він дуже впевнено себе поводив і думав, що все-таки він полетить до Південно-Африканської Республіки, там на саміт БРІКС, на ті країни, які не входять в G7, але розвиваються. Потім є певні натяки на зустріч в Туреччині, теж незрозуміло. Скоріше за все, полетить в Китай, до речі. Там уже теж анонсують, що, можливо, на осінь відбудеться зустріч, але теж невідомо поки що. До речі, про Китай. Вони зацікавлені в зустрічі на найвищому рівні з Росією? Чи це все-таки більше самій Москві потрібно? Мені здається, що все ж таки це більше зацікавленість Путіна у цій зустрічі. Але разом з тим Китай також займає таку позицію країни, яка претендує на певного миротворця. І Китай насправді... ну, грає, знов-таки, грає у свою гру, і якщо в певний момент їм буде вигідно для просування цього іміджу антизахідного, да, тобто що ось Захід постачає зброю і Захід підживлює цю війну в Україні, тобто якщо їм буде вигідно для підживлення цього іміджу Китая-миротворця зустрітися, поговорити з Путіним, я думаю, що це відбудеться. Співпраця з Китаєм поглиблюватиметься надалі, тому що ми бачили величезне розслідування журналістів, зокрема політико, про те, що Китай постачає і більше буде постачати дронів до Росії, натомість ці поставки до України суттєво зменшуються, і там різниця просто колосальна. Тобто це вже є, по суті, військова співпраця. Я розумію, що це не дрони там бойового призначення, що вони там буцімто для аерозйомок і всього іншого, але ж. Ну, це однозначно підтримка агресії Російської Федерації 100%, але разом знов таки питання, що воно у такій сірій зоні, і тут політичне рішення, де
провести цю лінію. З точки зору України 100% це вже співпраця з Російською Федерацією, ну, принаймні, на мій погляд. Тому так. Ну, тобто це Китай, хоча на словах він заявляє, що він нейтральний, да, і навіть були заяви про підтримку територіальної цілісності України, але разом з тим, якщо дивитися на його дії, то ці дії 100% є недружніми по відношенню до України. Дуже вам дякую за відповіді. Говорили ми про безпеку в Чорноморському регіоні і не тільки. Юлія Каздобіна, голова Української фундації безпекових студій, з нами була на зв'язку.